Народ, всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про три гаряченьких новини в світі IT. Ну що ж, перша новина те, що компанія Meizu, можна так сказати, вже давніше були витоки в мережу їхніх планів по випуску смартфонів. Я вам скажу, MX7 має бути випущений в вересні, а ми знаємо, що до вересня ще 4 місяці, а ми вже маємо, можна так сказати, передбачувані фото даного смартфону. Що ж, давайте зараз переглянемо, подивимось на дизайн та характеристики даного смартфону. Відповідно до джерела витоку, Meizu MX7 буде на чіпі Helio X30 або Snapdragon 660. Очікується, що Meizu MX7 буде оснащений 20-мегапіксельною основною камерою і 5-мегапіксельним сенсором. Дисплей в 5,7 дюймів отримає дозвіл 2К і 3,5-мм аудіорозйом буде збережений. Дизайн смартфона не відрізняється від інших телефонів Meizu, але бічні рамки досить вузькі. Під екраном розташовується фірмова кнопка M-Bank зі сканером відбитку пальця. Більше інформації про пристрій поки немає. Китайський смартфон увійшов в топ-5 самих продаваємих смартфонів в цілому світі. Дослідники з компанії Strategic Analytics виявили те, що в першому кварталі 2017 року китайському смартфону вдалося увійти в топ-5 самих продаваємих смартфонів в цілому світі. Ну що ж, давайте зараз дізнаємо, що це за модель та подивимось на її параметри. За даними аналітики, в топ-5 за підсумками січня-березня виглядає так. iPhone 7 – 21,5 мільйона, це в нас 6% ринку. iPhone 7 Plus – 17,4 мільйона, це в нас 4,9% ринку. Ну і на третьому місці наш таємничий Китай. Це в нас Oppo R3S – 8,9 мільйона, це в нас 2,5% всього ринку. Китайцю навіть вдалося переплюнути компанії Samsung. Вона в нас на четвертому та п'ятому місці. На четвертому у нас Samsung G3 – 6,1 мільйона, це в нас 1,7%, і Samsung G5 – 5 мільйонів, це в нас 1,4% всього ринку. В черговий раз я дивуюсь дійсно результатам Oppo, як вони продають стільки смартфонів. Адже по співвідношенню характеристики і ціни вони, м'яко кажучи, ну не дуже. А саме, повітно, дорожче, ніж могли би коштувати. У штаті геніальні маркетологи, як ви думаєте? Або при 200 тисяч точок продажів маркетологи вже і не потрібні? Ну що ж, це залишиться таємницею. І третьою новиною на сьогодні являється те, що компанія Qualcomm представила два середніх процесора. Це у нас Snapdragon 630 та 660. Ну що ж, давайте зараз переглянемо їхні характеристики, детальніше ознайомимось з параметрами та подивимось, що собою являють дані процесори. Snapdragon 660 позиціонується як заміна чіпу 653, а 630, як нескладно здогадатися, продовжує справу 626. Однак це не просто дрібні поліпшення. Виробник стверджує, що тепер в 600-й серії застосовується рішення з флагманської 800-ї лінійки. Поліпшено процесор зображення, робота з мережами і передачі даних, підтримка біометричної ідентифікації, швидка зарядка і багато іншого. Обидва чіпи засновані на техпроцесі 14-нанометровому. Характеристики Snapdragon 630 – це в нас 8 ядер Cortex-A53 з частотою до 2,2 ГГц, Adreno 508, підтримка до 8 ГБ LPDDR4 по 1333 МГц. Обіцяють продуктивність на 10% вищу, ніж у Snapdragon 626, повний список особливостей на сайті виробника. Snapdragon 660, 8 ядер Curio 260 з частотою до 2,2, Adreno 512, підтримка до 8 ГБ LPDDR4 і з частотою 1866 МГц. Продуктивність на 20-30% вище, ніж у попередника. Повний список особливостей на сайті виробника. Чіпи 660 будуть відвантажуватися вже в найближчі дні, а 630 буде в кінці травня відвантажуватись, тому приблизно чекаємо влітку смартфонів вже на даних чіпсетах. Мені, на мою думку, цікавий чіпсет 660, він буде доволі конкурентоспроможним. Ну що ж, подивимось, що вийде в даній компанії. Ну а з вами був Юра, друзі, на сьогодні це все. Всім пока і до наступних відео. Пока-пока.